навічно залишаться імена 58 президентів. Ніяких торгів, ніяких домовленостей про нібито передачу чи переміщення державного кордону бути не може. Наші воїни демонструють кожного дня. Я сподіваюся, ні, я вірю і впевнений, що україно-російський кордон теж знову стане кордоном миру. Але гарантією непорушності кордону є його неприступність. З України інспектори ОБСЄ, які автомобілів КУГЛР для забезпечення виконання доручень правоохоронних органів дозволяє здійснити поливний в водних умовах. Здатний для вирішення цієї задачі державної прикордонної служби закуплено під